7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Окупанти збільшили кількість обстрілів на Донбасі. За минулу добу відкривали вогонь 11 разів. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. З гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бойовики обстріляли опорні пункти армійців неподалік Пісків, Красногорівки, Гранітного, Гнутового та Лебединського. Оборонців Старого Айдару, Кримського та хутора Вільний накрило ворожим мінометним вогнем. У зоні операції об'єднаних сил напередодні відбулися навчання. Протитанкові підрозділи тренувалися відбивати можливий наступ ворога. Як наші армійці впоралися із завданням, бачив Геннадій Вівденко. Прибуває вертоліт командувача операції об'єднаних сил на один із полігонів у Донецькій області. Негайно починаються навчання із відбивання атаки танків ворога. Умовний вогонь по нашій колоні, що йде насипом через водосховище. Наси пройти неможливо, військові інженери застосовують понтон. Загін хімзахисту випускає димову завісу, аерозольну суміш. Вона має прикрити висадку десанту. Це МТЛБ – броньовані транспортери. По-військовому неофіційно – моталиги. Озброєні протитанковими ракетами. Зараз наші відробили розгортання протитанкових комплексів «Штурм». Треба було відразити умовну атаку бронетехніки противника для подальшого переходу в атаку. Дії чітко показали, що навчені всі. Безпосередньо протитанковий резерв перетнув цю водну перешкоду, вийшов та зайняв вигідний рубіж та умовно наніс противнику втрати в його бронеоб'єктах. Майже всі протитанкісти мають чималий бойовий досвід. Є особливості навчань, тут же мінусові температури та особливий характер місцевості. Місцевість, на території якої проводиться операція об'єднаних сил, має дуже багато водойми, що потребує готовності підрозділів до виконання завдань з подоланням тих чи інших водних перешкод. Водна перешкода, її довжина, ширина була біля 200 метрів. Вони перетнули цю водну перешкоду безпосередньо за 3,5 хвилини, а від початку навантаження і до витяження всього зайняло 7,5 хвилин. Це відмінний показник. Після того, як протитанкісти умовно знешкодили ворожу бронетехніку, бойовий вишкіл демонструють українські танки. Подібні навчання проводять у прифронтовій зоні тричі на місяць або більше, залежно від обстановки. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. В автокатастрофі на Рівненщині загинув найсильніший рукоборець світу – українець Андрій Пушкар. За життя його колеги і товариша Олега Жоха борються лікарі. Він у тяжкому стані. Смертельна аварія з відомими українськими спортсменами сталася напередодні на автотрасі Київ-Чоп неподалік села Крупець у Радивилівському районі. За інформацією поліції, Олег Жох на «Сітроєні» з невідомих поки що причин виїхав на зустрічну смугу і врізався у вантажівку. В авто їхали два спортсмени та 50-річний батько Жоха. Він теж загинув. Водій ваговоза лишився неушкодженим. Атлети прямували на змагання до Польщі. Андрію Пушкарю було 33 роки. Він 15 разів ставав чемпіоном світу і стільки ж тріумфував на чемпіонатах Європи з армспорту. Його товариш, 26-річний рівнянин Олег Жох, теж багаторазовий чемпіон світу і Європи. Через снігопад в Україні за добу зафіксовано понад 1000 дорожньо-транспортних пригод. Про це написав міністр інфраструктури Володимир Омелян на своїй сторінці в Фейсбуці. За його словами, третина тих, хто потрапив в ДТП, пересувалися на автівках із літньою гумою. У Києві до поліції надійшло майже 500 повідомлень про аварії на дорогах. Це вчетверо більше, ніж за звичайної погоди. Крім численних ДТП, у столиці напередодні фіксували 10-бальні затори. У поліції водіям радять поки що утриматися від поїздок на далекі відстані, а синоптики прогнозують, наприкінці тижня у Києві знову сніжитиме і температура опуститься нижче нуля. У столиці подорожчала холодна вода. Тарифи за холодне водопостачання і водовідведення зросли майже на 20%. Про це йдеться у повідомленні Київводоканалу. Кияни вже отримали платіжки за підвищеними тарифами. Щоправда, півжовтня їм порахували ще за старими цінами. З 14 жовтня ціна на централізоване постачання холодної води становить 10 гривень за кубометр. Централізоване водовідведення – 9,50 за куб.
Вимушені канікули і лікування холодом. На Дніпропетровщині опалювальний сезон розпочався частково. Додому спорядили учнів 40 шкіл. А у Кропивницькому в дитячій лікарні 16 градусів тепла. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Із понеділка у майже 20 навчальних закладах Кам'янського через холоднечу вимушені канікули. З понеділка температура в класах в багатьох набагато нижча, це в межах 10-13 градусів. Вчителі з обігрівачами у верхньому одязі працюють над ущільненням шкільної програми, аби учням не довелося через канікули вчитися у вихідні. З протягом додаткових канікул навчання йшло дистанційно, потім буде оптимізація навчально-виховного процесу. Холодні батареї у дошкільних закладах. Приміщення обігрівають електроприладами. На сьогоднішній день у нас 30 дітей. Це зв'язано з тим, що немає опалення. А ті батьки, які працюють, нема з ким дітей залишати вдома, вони приводять до дитячого садочку. Тепловики чітко не кажуть, коли дадуть тепло. Дніпровська ТЕЦ не отримала від «Нафтогазу» лімітів газу. Компанія заборгувала монополісту понад 1 мільярд гривень. На підприємстві пояснюють, заплатити зможуть лише після того, як розрахуються з ними. Ми дуже давно добиваємося отримання номінації, і НАК «Нафтогаз» всіми силами намагається препятствувати цьому процесу. У Кропивницькій дитячій лікарні опалювальний сезон розпочався вчасно. Однак температура у приміщеннях – 16 градусів. Бачите, яка температура для діток? Пневмонія у всіх. Разве можна от в такому холодильнику сидіти? Всі возмущаються, батьки, всі недовольні. Але ніхто нічого не робить. Дітей за можливістю на ніч забирають додому батьки. Тих, що залишаються, медперсонал зігріває як може. Ну, много электроприборов мы включать не можем, потому что здание старое, электропроводка тоже. Горячая вода есть, бойлеры есть, так что мы можем бутылки с водой греем. Тепло в лікарню постачається централізовано, та попри теплі батареї все одно холодно. Керівництво каже, все через застарілу тепломережу в закладі. Однак нічого вдіяти не можуть. Приміщення лікарні не належить місту, його орендують. У мерії про холоднечу в медзакладі дізналися від нашої знімальної групи. За їхніми даними, там допустимі плюс 19. Ну, до цього у нас не було звернень від лікарняних закладів. Ще ми проведемо роботу із теплопостачальною організацією для того, щоб дійсно з'ясувати основні причини. І якщо в Кам'янському діти сподіваються піти до школи вже 19 листопада, то в Кропивницькому маленькі пацієнти і керівництво лікарні готові вкотре просити міськраду вирішити проблему з опаленням. Олена Мандалюк, Олена Бринза, Іван Біленко, Володимир Кувакін, телеканал Інтер. Кабінет міністрів Великої Британії підтримав проект угоди про вихід Сполученого Королівства з ЄС. Про це оголосила прем'єрка країни Тереза Мей на екстреному брифінгу, повідомляє BBC. Суть угоди вона пообіцяла представити в парламенті сьогодні. Мей визнала, що документ містить окремі пункти, які можуть викликати дискусію в британському суспільстві. І додала, компроміс досягнутий за підсумками кількох тисяч годин складних переговорів з Європейським Союзом. Президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер уже звернувся до президента Європейської ради Дональда Туска з проханням перейти до наступних етапів схвалення Брекзиту з боку ЄС. Вітчизняна МЗС радить українцям утриматися від поїздок до південних територій Ізраїлю. Відповідні рекомендації опублікував департамент консульської служби. У відомстві наголошують, у разі потрапляння в надзвичайну ситуацію треба звертатися до посольства України. Нагадаю, напередодні міністр оборони Ізраїлю Авігдор Ліберман заявив, що йде у відставку, бо не підтримує припинення вогню, про яке домовилися з Хамасом. Як довго триватиме перемир'я, невідомо. Представники палестинських угруповань заявили, що першим його не порушать. Ескалація конфлікту почалася після того, як в секторі Гази загинули 7 палестинців і 1 ізраїльський військовий. З обох боків були випущені сотні ракет. Жертвами стали 5 мирних жителів. В Ізраїлі під обстрілами опинився південь країни. Учені знайшли істот, які зможуть вижити на Марсі. Ними виявилися світлочутливі бактерії, які мешкають у надзвичайно солоних озерах Алтайського краю. Унікальні мікроби здатні витримувати будь-яку температуру, нестачу кисню та великі концентрації солі та лугів. Саме такі екстремальні умови існування на червоній планеті. Серед незвичну форму бактерій учені назвали їх омегою. Наразі це все. Як розвиватимуться події, розкажу у випуску о 8:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.